США повертають в Україну картину, викрадену під час Другої світової. Про це повідомили у вітчизняному посольстві. Полотно Михайла Паніна, таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною, останні 30 років перебувало у колекції американської родини. Його реальну вартість сім'я дізналася перед продажем на аукціоні. Під час війни картину вивезли із Дніпропетровського художнього музею. Над поверненням кілька років працювали українські дипломати спільно із ФБР та Держдепартаментом США. І нині її офіційно передали Києву.